регулярную активность вилітаючих ворожих БПЛА з даної точки, а ще аномальна нездорова кількість особового складу, що постійно тут вошкається, привернула нашу увагу декілька днів тому на себе. Рубочня робить то дуже оперативно, але приховати ті вошкання неможливо. Розуміємо, що хробачні там як свиней нерізаних, тож на вечір починаємо масажувати. Терміт йде в 7-го, здається, не дуже вдалий, бо гострі дахи, он той хрест собі запам'ятайте, він ще неодноразово буде в екрані. Терміт з нього скатився десь в сторонку і трохи там почав запалювати терасу чи що таке. Нехай не здається, що то не було вдалим квестом, зараз побачимо. Тим часом темнішає. Рухів нема. Запалюючий терміт робить свою справу, починають горіти там якісь лаги. З цього моменту слідкування за цією точкою відбувається беззупинно каруселами, для того, щоб розуміти, чи відбудеться відтік особового складу ворога чи ні. Розуміємо, що це фактичний склеп, під ним величезний підвал, і ви то побачите. А більше їм нема де зібратися на округи, лише халуп біжниками нашими. На світанку картина наступна. Звісно, то не результат роботи одного дрона FPV. Вночі попрацювали нічний доктор і трохи ту ситуацію розпотрошили. Даху вже нема, руху особового складу зі світанку не спостерігається. Ось і нічний доктор, полетіла цукерка по тому хресту. Пиву недостатньо. Оцей маленький, але дуже потужний цукерочок гарно пехкає. Перспективне. Скіль пішов. Обережно падає пімба. Як я наголошував, все то під зовнішнім. Так воно виглядало з Мавіка. Не буду заглиблюватися в підробиці, скільки ходорів тої ночі. Пішов ранок. На світанку, щоб ви навіть не сумнівалися, хробача ротація відновилась. Дочекались нарешті, вон чорний соболь, чи як чахрінь називається. Хробаки часто їх застосовують. Підкатує хробак до вже відомої нам точки. І роблять свої ротаційні задачі. Вон, хробачня вивалює та, що вночі притерпала. Одні виходять, другі заходять. Цуцик лащиться. Це вже хата без даху. Опа! О, отут видно. Сонячний бомбер. Отут терміт запалив, зняв дах. Нічний бомбер відпрацював. Світанок, двіжуха продовжується. Трошки згодом, за годину буквально, грибе наступна одиничка лату до точки. Я не буду зараз вас свій час витрачати на ці всі розбори трафіку, але от найближчий. Ось пішов хробак, ось другий вилазить. Хата вскрита, але вони всі глибоко в підвалах. Машина так лишатися неподобство. Я думаю, хробаки ще навіть чаю налити не встигли. Хвилинок 7 знадобилося пілотам FPV команди Кліми птахів Мадяра, щоб, як то кажуть, упередити. Що там у нас? Прикурює? А, трохи перемотаємо. Нормально воно там прикурює. Пішла тяга. Хробачня томиться у підвалі. Паркуватися на об'єкті, котрий під пильним оком птахів не варто. Коротше, хрустик тут був за 20 хвилин. Дідусь з цивільних шкутильгає. А тут оцарила після спалення автівки декількагодинна
Тиша. Здається, що то я фотку знімаю. Ні, насправді йде безперервне спостереження, адже ми підготували вагомий сюрприз для хробаків, що гарантовано засідають у тому пункті управління БПЛА та базі розміщення особового складу. І зараз ви то просмакуєте. 3, 2, 1. Ви готові? Перспективне. Скільки пішов? Обережно падає пімба. На місці колишнього склепу оці вирви і заглиблення. Це якраз те все, що зсипалося до глибоченного підвалу, котрий був під цим бетонною спорудою. Глибоченна, накрита надійними бетонними плитами, хтось будував для себе не комору, а таку хатинку на перспективу. Ну та й все. Так буде з кожним осередком хробачого. Ой. Гарно. Супер.